Вітаю, друзі! Довгого часу ми не бачилися, не спілкувалися. Я, на жаль, дуже-дуже зараз зайнятий. Но зараз в мене є свободна хвилинка. Я хочу розказати усім, бо до мене доходять чутки про абсолютно заплутану інформацію з України. Ви знаєте, що Україна, на жаль, це батьківщина багатьох когутів. Хто такі когутіти? Когути – це заздрісні, нечесні, брехливі люди, які не мають достатнього рівня освіти, не мають достатнього рівня моральних, етичних стандартів, щоб казати правду, або хоча б не потякати своїм язиком того, чого вони не знають. І тому ви, я впевнений, бачите цих когутів на телебаченні, на різних інформаційних майданчиках України, які вам розказують що завгодно, тільки не те, що треба. Бо вони нічого не знають, і до того ж, більшість з них, як я сказав, не освічена, не знають навіть англійської мови, і тому, що росіяни там їм перекладуть і розкажуть, те вони повторюють тільки на свій лад. А деякі навіть не, я впевнений в тому, що вони навіть не напружуються перекладати це українською мовою, а віщають на вас російською. Так що за коронавірус? І я впевнений в тому, що увага була зараз підвищена. Може, ви вже знаєте медичну якби складову цього вірусу. Це вірус, який створює між бульбашками наших легенів і кровоносними судинами, які приносять кров для збагачення киснем, створюють таку, якби, прошарок, який не пропускає. Зрозуміло? Тобто людина задихається, от як вона вмирає від коронавірусу. Тобто людина починається в неї одишка, легені гіпервентилюються, людина дихає дуже часто, дуже глибоко, але це не допомагає. Це вже коли, зрозуміло, коли хвороба вже в серйозній стадії. Що таке людині потрібно надати? Їй потрібно надати дуже серйозну медичну увагу у вигляді справжнього супорту, який є за допомогою спеціальних машин та механізмів окремої палати і доволі недешевого медичного обладнання. І я прекрасно розумію, що в Україні таке може бути надано лише, як то кажуть, вибраним в цій феодальній, васальній, візантійській країні. Я впевнений в тому, що пересічний українець такого отримати не може. Тому ви повинні розуміти, якщо ви підхопите цей вірус, якщо вас буде заражено, є, звісно, великий шанс, що ви залишитеся в живих, тому що, як відомо зараз за статистикою попередньою, вмирає приблизно, здається, всього-навсього 2% людей, які заражені цим вірусом. Но 2%, коли ви подумаєте про себе, про своїх близьких, про кого завгодно, 2% – це занадто великий відсоток, я вважаю, для понять життя та смерті. Це занадто великий відсоток. The only acceptable percent, тільки 1%, який ми можемо сприйняти, це нульовий в такому кейсі. Так, що треба робити? Зараз останні дослідження показали, що вірус розповсюджується приблизно з однієї людини на 4, він може розповсюдитися, настільки довго він якби живе в організмі, який має його. І до цього вважалося, що вірус може розповсюджуватися якби лише повітряним шляхом, у вигляді того, що хтось там чихне чи кашляне, і оці мікрокрапельки, вони подорожують по повітрю, вони можуть подорожувати до декількох метрів, щоб ви розуміли. І коли вони потрапляють на вологі поверхні нашого тіла, а це насамперед очі мають вологі поверхні, ніс,
рот, звісно, відкритий, да, хто там стоїть і верещить, щось розказує. То таким чином вірус може потрапити в новий організм. І там наслідки невідомі. Людина може вижити, людина може померти. Я вам просто навіть розказую, що відсоток навіть зараз підраховується, яким чином можна рятувати людей. І, наприклад, навіть такий момент, де коли люди вже не здатні дихати самі, і їм треба робити гіпервентиляцію легенів, що для цього людей треба підключити до апарату в шпиталі сучасному, зрозуміло, да? І коли роблять цю гіпервентиляцію, вже навіть з'ясували, що якщо людину перевернути спини на живіт, щоб людина лежала на животі і робити цю гіпервентиляцію, і при цьому людину треба виключити повністю, щоб людина не чинила якийсь власний спротив цієї гіпервентиляції, тобто людина повинна бути під цим, як його, забуваю постійно це слово, ну ви розумієте, unconscious, тобто без власної свідомості, вони вже вичитали, вирахували, що якщо людина на спині під наркозом і гіпервентиляція відбувається, то приблизно 35% вмирає все одно, незважаючи на всі зусилля лікарів. Якщо ж людину перевернути на живіт, то вмирає вже 16%, що, ну, скажімо так, набагато краще, якщо можна застосувати таке слово. Зрозуміло? Тобто, знову повторюю, шанси на те, що в такій відсталій країні, якою сьогодні є Україна, занедбані, абсолютно занедбані з медичної точки зору країні, як Україна, вам нададуть кваліфіковану допомогу, особливо якщо зараження буде масовим, а саме в таких країнах воно може бути масовим, дуже мало. Тому треба самим себе захищати. Як себе захищати? Зараз вже дослідження показують, що вірус може жити деякий час на поверхнях, до яких доторкається вологими руками, наприклад, або знову чихне чи кашляне людина, яка заражена. Боротися з вірусом, нагадую, не треба за допомогою каміння, яке кидається своїх власних співвітчизників. Це ознака дикунів, це ознака того, що суспільство українське за моральними етичними нормами знаходиться десь в середньовіччі, я не знаю, якийсь 1361 рік чи який, коли монголам віддавали своїх дівчат у рабство, дарували, щоб за це монголи їх не били по сраці різкове. Це приблизно там. Звісно, що на таких подіях одразу собі бали можуть заробити люди, які самі є нечесними, але починають ходити і пальцями показувати, і засуджувати це. Звісно, що це засуджується будь-якими абсолютно порядними людьми. І коли ви так вчиняєте, ви дозволяєте непорядним людям на цьому будувати собі теж якийсь політичний капітал. Я маю на увазі Авакова. Щоб ви розуміли, що якщо моя думка зараз або оцінка цих подій співпадає з оцінкою пана Авакова, це все одно не означає, що він автоматично стає порядною людиною, або я стаю непорядною лише тим, що я розділяю його думку з цього приводу. Добре, значить, боротися треба не за допомогою каміння, яке жбурляється з власних співвітчизників. Як треба боротися з цим? Треба себе і свої сім'ї намагатися захистити. Самолікування дуже розповсюджене в Україні, як в відсталій країні. Це одна з ознак відсталої країни, це самолікування. Лікувати буде трошки пізно і запізно, коли ви вже заражені. Тому найкраще – це превентивні міри. Які превентивні міри? Вам прийдеться, і я вам дуже рекомендую, змінити деякі свої звички, змінити деякі свої навіть щоденну рутину. Насамперед чоловіків, я б сказав, бо жінки, вони не настільки йдуть на якийсь там контакт, як чоловіки. Рукопотискання. З усією повагою до усіх, хто кого поважає і хто за ким скучив і може давно не бачив, і все, обнімашки, ціловашки, рукопотискання треба забути на деякий час. Це нормально. Маски.
бажано їх носити. Я розумію, що ніхто не хоче виглядати якимсь, ну, ідіотом, да, чи якимсь там, щоб люди показували пальцями. Навчіться цінувати своє життя, навчіться цінувати те місце, яке ви займаєте в серцях своїх близьких. Хоча б це цінуйте. Бо вас, як рабів, багато сторіч призвичали. І це зараз частина культури продовжується, що життя нічого не варте. Життя українця не варте життя курки, яка ходить там на подвір'ї. Я це побачив своїми очами, я жахнувся з цього, я був шокований цьому вже як, мабуть, мешканець західного світу. Ваше життя дуже цінне, не треба їм. Оце мачізм, оцей мачо, да, показувати себе героя, що ти можеш випити там відро горілки, або тобі плювати на всі ці коронавіруси. Від цієї поведінки шанс зараження або смерті аж ніяк не міняється. Тому краще бути, я вважаю, розумною людиною і серйозно ставитися до таких загроз. Повторюю, Україна як відстала країна. Країна, в якої фактично не існує медичного захисту населення. Країна, де деякі моменти абсолютно на рівні дикунства, вона дуже-дуже зараз під великою небезпекою. І дуже не хотілося б побачити, як, якщо не московські окупанти, якщо не голодомори, чи ще якісь лиха штучно створені проти української нації, зараз якийсь вірус з якогось там занедбаного ринку в Китаї, щоб знищував велику частину українців, українського генофонду, української нації. Тому це наша відповідальність. Моя відповідальність, наприклад, донести до вас інформацію, дати свої рекомендації, а ваша відповідальність сприйняти її серйозно і виконувати. Так, давайте повернемося до практичних дій. По-перше, спробуйте зменшити будь-який публічний свій контакт. Наприклад, я дуже серйозно подумував в цьому році, можливо, приймати участь у чемпіонаті покера світовому, який відбувається в Лас-Вегасі. Моя давня мрія, я приймав участь у попередніх роках, невдало, але впевнений в своїх силах. І в цьому році все ж таки за того, що зараз туди приїде, наприклад, на головний чемпіонат не менше 8 тисяч людей з усіх куточків світу, для мене це вже питання, яке, мабуть, вирішено, і я приймати участі не буду. Бо немає ніякого сенсу ризикувати таким експоз себе, тобто себе підвергати такому ризику, який абсолютно неоправданий. Заради чого? Заради грошей, заради виграшу? Ні, це, воно цього не варто. І взагалі зараз навіть ходять чутки, що цей чемпіонат може бути відмінено. В Україні проходить купа всяких всіляких конференцій, зборів, розборів, чого завгодно. Мітингів, протестів, все що завгодно. Я дуже рекомендую збавити оберти. Я дуже рекомендую зараз 10 разів подумати перед тим, як іти на якийсь public gathering, тобто публічний збір людей разом. Бо на цьому публічному зборі, особливо коли ви тісно стоїте рядами, да, боретесь там, за що ви там боретесь, хтось може бути заражений, може людина може навіть просто з вами голосно розмовляти, і коли людина розмовляє, знаєте, кажуть, бризкає слинею, да? Ці мікрокраплі завжди із рота людини виходять, навіть, я думаю, при спокійній розмові, і це може потрапити в ваш організм. Туалети. На заході прийнято, коли ходиш в туалет, одразу мити ручки, да? При виході з туалету і виходити вже з чистими руками. Я це змінив навіть зараз. Я повернувся, скажімо так, до того, що робив я раніше, коли я був молодий, ніхто мене цьому не вчив, тому коли я ходив в туалет, ніколи ці руки не мив, хіба що вдома, а публічні, тобто публічні туалети, я насамперед кажу, я не кажу туалети, які у вас вдома знаходяться, а коли ви користуєтесь публічним туалетом. Як я змінив свої звички, я зараз все, що я начіпляю, починаючи ручку дверей, починаючи що, я просто отак от натягую рукав,
і чіпляються рукавом. Для чого? Щоб це не потрапляло на мою шкіру. Чому? Тому що цим рукавом я в рота собі чи в очі не залізу. А от пальцями десь щось можна зробити. Саме так потрапляє цей вірус на слизисту цю поверхню і потрапляє в організм. Руки мити я не мию більше, бо для цього треба торкнутися крану, відкрити його, закрити. Треба, деяких є такі ці фени, які дують гаряче повітря, щоб висушити руки, не треба нічого торкатися. Але є деякі, в яких, наприклад, є папер, який не автоматичний, а треба така, збоку є спеціальна рукоятка, її треба поторкати. Вона постійно мокра, вона постійно, її торкали інші люди. Я цього більше не роблю. Я тупо приходжу до себе, куди я ходив в туалет, я або з собою буду мати, або якщо я роблю це на якійсь заправці, я приходжу в свою машину, беру свої вологі серветки і витираю руки. Ну, при цьому я не торкався абсолютно нічого, окрім частин свого тіла, які якби повинні бути здоровими, правильно? От, це може смішно, це можна обговорювати, це можна сміятися над цим, але я вам серйозно кажу, я би з цим не шуткував, і якщо ви йдете в будь-який публічний туалет, намагайтесь нічого не торкатися. І якщо вам треба торкнутися, якщо ви повинні використати унітаз, наприклад, то я рекомендую, якщо там немає туалетного паперу, носити з собою і зробити так, обкласти це папером, щоб ваше тіло не торкалося ніяких поверхній, бо ви не знаєте, хто там перед вами до цього був. З собою обов'язково знайдіть hand sanitizer. Я не знаю, в Україні він повинен бути. Навіть з Ірану зараз зняли санкції відносно постачання медичних цих масок і відносно постачання hand sanitizer. Що таке hand sanitizer? Це така бутилочка, в якій можна натискати, знаєте, як мило, такий диспенсер, і вам на руку потрапляє таке прозоре, як правило, желе з таким специфічним запахом, і це желе, якщо ви розмажете по рукам, воно вбиває 99,99% відсотків всіх бактерій, які потрапляють вам на руки. Я дуже сильно рекомендую мати цей hand sanitizer. Я не знаю, як він по-вашому називається. Дезінфекційний якийсь засіб для рук. Ідіть, купіть, щоб він у вас був. І знайдіть розмір, який є для подорожей. Тобто це коли люди можуть з собою в літак взяти, ще кудись пройти контроль. І отаку маленьку цю пляшечку, чи що це, тюбік якийсь, майте його з собою. Жінки в своїх там сумочках, чоловіки, я знаю, сумочок не носять. Хоча є у вас якісь там дамські сумочки під назвою барсетки. Можна покласти собі внутрішній якийсь карман і носити з собою, і користуйтесь. Всі ці заходи вас захистять. Не тисніть нікому руки поки що. Поменше обнімань, цілувань брежнівських з Хонікером. Поменше всього цього. Запам'ятайте, крапельки ці можуть, мікрокрапельки, подорожувати до декілька метрів. Звертайте увагу, якщо хтось кашляє, чихає навколо вас, якщо людина навіть видно, що якась нежить, відвертайтеся в іншу сторону, відходьте, нічого в цьому немає, це не означає, повторю, не беріть в руки тільки каміння, не кидайте в цих людей, тому що ну, це не треба робити, і це некрасиво, хто цього не знає, кого батьки не навчили цьому, школа, там, інститути, і по 30 вищих освіти там всі мають, ну, от, цього робити не треба, бо це дуже нехорошо. Бо треба вміти поставити себе на місце іншої людини. І я сподіваюся, що такі заходи пасивної безпеки допоможуть не розповсюдженню цього вірусу в Україні. Небезпека дуже велика. Італія зараз отримала декілька сотень заражених. А Італія – це такий транзитний хаб дуже серйозний у світі. Багато людей подорожує через Італію. В Америці в нас вже є кейси, але у нас їх дуже мало.
по-перше, по-друге, всі ці люди, їх звезли медичний центр University of Nebraska в місті Омаха, штат Небраска. І до них там ходять в таких скафандрах, як показують в науково-фантастичних фільмах, що ви розуміли. Повністю біологічно захищений персонал. З ними контакт лише три рази на день, пов'язаний з їжею і спосередженням. Вони там перебувають в умовах фактично як готельної кімнати. В них величезна кровать, в них є що їсти, в них там наповнений холодильник, телевізор, в них свої мобільні девайси з собою, вони можуть стрімати звідси, щось спілкуватися з усім світом, з своїми родичами. Але вони повністю ізольовані біологічно, тобто ізольовані. І рівень уваги, якої вони отримують, звісно, на вищому рівні. І якщо починається у них, в когось з них, якісь проблеми з диханням, зрозуміло, що вони будуть одразу поміщені під сучасніше обладнання. І пережити цей вірус, коли він починає створювати цю водну таку преграду між нашою кров'ю, нашими судинами і альвеолами легенів, які доносять кисень до крові, пережити це можна лише, якщо сучасне обладнання, сучасний нагляд лікарів, і то при найкращій методології 16% пацієнтів з тих, хто потрапляє під ці апарати, вони все одно помруть, і нічого, медицина нічого з цим зробити не може. Зараз іде робота над вакциною, але результатів 100% позитивних поки що не отримано. Такі от неприємні новини, повторюю, хто тільки підсоєдинився, потім подивіться знову це відео. І давайте в кінці підсумуємо, скажімо так, що треба робити. По-перше, треба позбавитися від деяких своїх звичок, навіть корисних. Наприклад, коли ви в публічному туалеті, ви йдете до крана, починаєте мити руки. Я не рекомендую цього робити, я рекомендую з собою мати вологі серветки, з собою мати санітайзер. Тобто таку рідину, як желе, якою протираєш руки, і воно вбиває всі бактерії. Зменшіть, будь ласка, свій контакт з іншими людьми до максимуму. Зараз не час ходити на якісь, я вважаю, там демонстрації, концерти, конференції, якісь виступи, доклади, бо там велике скупчення людей, там може бути заражена людина, яка не знає, що вона заражена. І вона може заразити до 4 людей. Цей вірус має такий високий відсоток перенесення, що він вважається пандемічним. Тобто він може визвати не епідемію, а пандемію. Тобто у глобальному масштабі швидке зараження багатьох людей і, звісно, високу смертність із-за цього. Тобто публічні контакти намагайтеся зменшити, відмініть все, що вам абсолютно не є якимсь там життєво важливим. Особиста гігієна, нічого не торкайтеся, торкайтеся частинами своєї одежі, не торкайтеся, і воно передається на слизинну оболонку, ваш ніс, ваш рот, ваші очі. Насамперед, це те, що абсолютно, тобто якщо ви, наприклад, заражена людина стояла в публічному якомусь місці, да, і чихнула, підходячи до двері, ця людина просто чихнула, да, і пішла далі. Ви підходите до цієї двері, ви берете за ручку цієї двері. Вже ця мікрокрапелька знаходиться на вашій шкірі, вашої руки, і деякий час вона там ще жива. І після цього, через 2-3 години після цього, ви десь сидите, і ви сперлися рукою, і ви десь потерли око. Цього достатньо, щоб бути зараженим. Те ж саме стосується унітазів, умивальників, кранів, ручки дверей, це метро, там де завгодно. Старайтеся нічого не торкатися, старайтеся мати якісь рукавички, не знаю, у вас ще там холодно, може, можна якісь тоненькі рукавички носити. І поки що так. А далі, я сподіваюся, сучасна медицина
розробить вакцину, впорається з тими, скажімо так, очагами хвороби, які вже існують. Саме великий в Китаї, Южна Корея дуже сильно постраждала, і уряд Південної Кореї поки що реагує неадекватно, і за оцінками тамошніх мешканців, вони на один крок назад позаду хвороби, тобто вони постійно запізнюються, вони роблять дезінфекцію, наприклад, якоїсь ринку, коли вже пізно, коли вже там щось це розповсюдилось. Зараз в Іракі, хто не знає, навіть роблять дезінфекції всіх цих святих місць, на яких очікують хадж. Тобто подорож багатьох мусульман світу на святі місця. Ви знаєте, що це величезна кількість людей, а деяка антисанітарія, і це може також закінчитися дуже, дуже нехорошо. Захищайте себе, турбуйтеся про себе, турбуйтеся про свої сім'ї, і якось разом, я кажу слово разом, я звертаюсь насамперед до ментальності українців, які вважають себе чомусь дуже-дуже окремими, обособленими. Багатьом гріє думку, що вони якісь не такі, як інші, вони дуже особисті, вони дуже мають героїчну історію, і взагалі вони... Це велика помилка про себе так думати. Існує одна раса, насправді, існує насправді. Незважаючи на всі мої промови, я хочу вам сказати, що існує одна раса, одна нація – це людство. І як людство ми повинні бути разом, ми повинні одне одному допомагати, і коли хтось з нас робить щось неправильно, ми повинні реагувати на це адекватно, твердо і безкомпромісно. А коли ви вважаєте, що хай там оті помруть, бо вони там, я не знаю, курей живих їдять, чи ті помруть, бо вони там, в них гомосяцтво дуже багато, чи тихай мрут, бо вони тільки траву курять, і ще щось. А потім ви камінням ще кидаєте в людей, яких привезли на карантин. Ну то що казати, то може кожен і живе саме так, як він заслуговує, не здається вам. Добре. Я вам дякую за увагу. Ще раз нагадую, не намагайтесь, бо у вас є така звичка, себе сильно відокремити від цього всього, це перше. Друге, пофарбувати щось, якісь національні кольори, да? Що, типу, там, що там, Турція, Раша, туди відправили, сюди, ця Раша, Раша. Слухайте, Росія окупувала Україну дуже давно, продовжує цю окупацію активно, це моя думка з цього приводу. І ця окупація відбувається як військова, так і морально-психологічна. Подивіться на ці так звані засоби масової інформації України. Подивіться на все це. Чомусь в Литві було людям нескладно з'ясувати, якою мовою вони будуть спілкуватися. А в Україні по сьогоднішній день, після стількох загиблих, після того, як вже люди нарешті знають свою справжню історію, історію національно-визвольної боротьби, це питання ще ставиться, і ще на нього хтось може відповісти, що да мені пофігу, да мені так удобно, да все таке, і задолбалі ви своєю мовою. Ну то що скажеш? Ну то є таке поняття соціальний дарвінізм. Я думаю, що ці люди, які не розуміють своєї національної автентичності, своєї національної самоідентифікації, вони вмирають першими. Їх шлях в могилу, бо вони є нащадками рабів, і вони не просто є нащадками рабів, вони є нащадками рабів, які хотіли мати власних рабів, а не хотіли бути свободними. От і все. І на цьому в них все тримається. Добре, друзі, дякую за увагу. Вибачаю, що дуже рідко виходжу до вас спілкуватися, але такий зараз в мене час. Всього найкращого.